Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Тема сьогоднішнього ефіру – як змінилось тваринне середовище Дніпропетровщини під час війни. В гостях нашої студії Олександр Пономаренко, доцент кафедри зоології та екології ДНУ, кандидат біологічних наук. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий день. Тож, як та наскільки змінилось тваринне середовище Дніпра під час війни? Ну, в принципі, війна впливає на тваринне населення загалом багатьма чинниками. Ну, перший чинник – це просто безпосередньо загибель тварин під час бойових дій, там розривів снарядів, прильоту куль і так далі. Другий момент – це акустичне забруднення середовища. Мова йде про те, що просто-напросто гучні звуки канонади розлякують значну кількість тварин. І якщо малорухливі тварини не можуть втекти з району бойових дій, то такі рухливі, як птахи, безумовно, уникають подібних районів і так далі. Третій момент, який пов'язаний з впливом війни на тварин, це втрата біотопів. Коли відбувається артилерійський наліт на який-небудь гай невеличкий, і цей гай весь переламується, як то кажуть, весь деревостан зникає повністю під ударами артснарядів. Відповідно, зрозуміло, що в цьому лісі лісові тварини втрачають домівку, і явно, що після закінчення війни там будуть вже селитися інші тварини, не лісові, наприклад. Ну і крім того, війна суттєво впливає і на багато більшому масштабі. Ми до цього вели мову лише про безпосередні райони бойових дій, але справа в тому, що Україна є місцем активної міграції птахів, наприклад. І їм вони відчувають проблеми війни вже на відстанях сотень кілометрів. Простіше кажучи, що вони вимушені обминати під час своїх міграцій райони активних бойових дій, знову ж таки, з метою уникнути загибелі фізичної. І це розтягує сроки міграції, впливає на терміни гніздування, а якщо термін гніздування зсувається, відповідно, це може вплинути на успішність виведення пташенят. Крім того, ще серйозною проблемою є забруднення ґрунтів як таких. Ну, по-перше, не забуваємо, що у нас значні території заміновані, відповідно, на мінах підриваються не тільки люди, але й тварини. І крім того, у нас значна частина земель перепахана снарядами. Відповідно, снаряд, болванка з кожного там 152 мм снаряда, це там з десяток кілограм різноманітних металів, значна частина з яких важкі і вважаються в екології забруднювачами, достатньо небезпечними. Відповідно, ці всі уламки, осколки попадають в ґрунт і його забруднують. Масштаби цього явища взагалі катастрофічні і астрономічні. Чому? Тому що ми можемо стикнутися з тим, що зі значної частини наших посівних площ ми не зможемо збирати врожай, бо він не буде проходити жодного санітарного контролю. Безумовно, це і впливає на всіх тварин, які мешкають в ґрунті. Це мова йде про дощові черв'яки, які є активним компонентом ґрунтотворення, і різноманітні інші безхребетні, і хребетні тварини, які риють нори і так далі, вони теж підпадають під цей вплив. І тому війна – це значне потрясіння, це добре помітно на прикладі тих тварин, які здатні до великих міграцій, мова йде про великих савців, мова йде про птахів, вони безумовно уникають і в багатьох випадках фіксується збільшення кількості тварин, наприклад, збільшення кількості тих же кабанів, збільшення кількості тих же оленів, косуль. В наших угіддях, які просто-напросто вийшли з Луганської, там, з Харківської і з Донецької областей. Крім того, значна дуже різниця, наприклад, в міграції птахів між Заходом України і центром України. Мова йде про те, що міграція на заході України почалася по самим з раннім стандартам і приходили як зазвичай, тобто туди війна не достала. А от через центр України птахи мігрували з помітною затримкою і міграція дуже сильно розтягнулася. Вона розтягнулася більше, ніж на місяць, наприклад, як у гусей. Ну і це є яскраве свідчення впливу тієї ж війни. Ну і крім того, ще не варто забувати і серйозні і дуже небезпечні екологічні дії росіян, які пов'язані, наприклад, зі скиданням рівня води в Каховському водосховищі. По-перше, це огляє значну частину ґрунтів водосховища і там гинуть безхребетні, які в цьому ґрунті мешкають, а це підриває кормову базу для промислово цінних видів риб. І крім того, це призвело до значного коливання рівня води в водосховищах, які знаходяться вище, тому що вони вимушені були скидувати свою воду для того, щоб підтримати хоча б критично низький рівень води в Каховці.
А це, в свою чергу, повплинуло і на умови зимівлі риб, і на умови гніздування птахів навколоводних. І у нас зараз, наприклад, зараз почалася повінь, я думаю, що дніпряни знають, що у нас певною мірою спостерігалася повінь, причому вона позаливала досить солідні площі, в тому ж Дніпро-Скорійському заповіднику рівень води піднявся приблизно на 3-4 метри, і там значна частина заплави затоплена. То, що заплава затопляється, це плюс, тому що самі ліси, вони потребують час від часу катастрофічної заплави. Повені, вибачте. Але тим не менше, при цьому, наприклад, такі групи, як качки, у них значна частина кладок постраждала внаслідок цього різкого підняття рівня води. Качки вже сиділи на яйцях, відповідно, ці кладки загинули. Ті птахи, які гніздяться трошки пізніше, вони не постраждали. Ну, одним словом, насправді, я думаю, що знадобиться там 5-10 років, щоб повністю тваринне населення вже повністю вирівнялося якусь рівноважену систему. І ми ще будемо не один рік просто-напросто помічати ці наслідки впливу військових дій. Ви говорите, кількість диких тварин так збільшилась, зокрема кабанів. Як це впливає для нас? Що це значить для населення? Ну, кабани, насправді, справа в тому, що у нас важка, досить така незбалансоване природокористування. Що мається на увазі? У нас всюди полюбляють кабана, його стріляють наші мисливці. Але при цьому, у випадку, якщо кабанів буде дуже і дуже багато, то вони просто-напросто можуть виїсти весь підлісок в лісі. Вони можуть нанести просто шкоду фітоцинозам, тобто угрупованням рослин в складі екосистем. При тому, що в природних умовах їх регулятором чисельності тих же кабанів, всіх інших є вовки переважно. Вовка у нас вбивають нещадно, і це призводить до того, що у нас невідомо, якщо у нас буде якийсь дуже потужний спалах чисельності ратичних тварин, це може привести просто до того, що вони просто знищать значні ділянки екосистем своїм поїданням просто-напросто. І у нас, на жаль, поки що ніхто не здатен прогнозувати, наскільки це буде наскільки це буде виглядати. Тут ще треба враховувати той факт, що на даний момент на території області діє наказ нашої обласної військової адміністрації про те, що не можна виходити ні в ліс, ні на воду. І тому ми трошки, у нас руки зв'язані цим наказом, тому що ми не можемо розвернути повноцінну мережу спостережень, проведення різноманітних обліків і так далі. Тому ми зараз прогнозувати цього не можемо. І далі будемо фіксувати лише постфактум. Якщо побачимо, що якісь ділянки лісу виїдаються активно, відповідно, це буде свідчити про те, що в нас надлишок звіра. Але ймовірніше за все, що кабан просто може піти далі. Так що я не очікую серйозних якихось там ускладнень в існуванні наших екосистем. Ну, правда, можуть бути такі випадки, коли тварини, які не знайомі з місцевістю, тобто вони будуть виходити на дороги, вони будуть виходити до поселень людей, і можуть бути просто збільшена кількість випадків зустрічі з дикими звірами в дикій природі. Це може і дати людям як насолоду від спілкування з дикою природою, так і страх, і певні небезпеки. Чому? Тому що все-таки дика тварина може зреагувати. Ну, насправді більшість наших людей не вміє себе вести з дикими тваринами, вони не знають, що робити, і можуть спровокувати просто навіть тварину на напад. Тому я закликаю всіх жителів області бути уважним. Уважним не тільки до об'яви там повітряних тривог, до обстрілів, всього іншого. Будьте уважні просто будь-які місцевості, якщо ви знаходитесь поза своїм будинком, поза своїм помешканням. Бути уважними слід і на природі, адже весна, сонечко і плазуни також вилазять на поверхню. Ну, в цьому відношенні у нас вихід змій був теж в нормі, тобто він відбувся в терміни, які зазвичай прийнято, а це відбувається, як це не дивно, приблизно за пару тижнів до Пасхи. Тоді просто наступає більш-менш сума ефективних температур, яка дає змогу плазунам проснутися від зимової сплячки і вийти на поверхню вже шукати собі тепла, обігріву. Єдиний момент, що холодна весна, вона хоч і рання дуже була, але досить холодна, і тому я думаю, що у змії трошки затримуються терміни парування, відповідно розмноження, відкладання яєць і народження дитинчат. У цьому відношенні вони будуть трошки відставати. Але в цілому вони вийшли, і безумовно, що
В такому випадку зараз, ну зараз взагалі не варто влаштовувати пікніки на природі, але якщо вже ви опинилися в природному середовищі, то дійсно будьте уважні, дивіться під ноги. І безумовно ніхто не повинен ходити в різноманітних там тапочках по природі. Насправді для того, щоб ходити в лісі, вам потрібні або кросовки, або чоботи, одним словом, взуття, яке захищає кінцівку. І насправді ті ж степові гадюки, які у нас тут є, мешкають в області, вони це взуття не прокусують. Відповідно, якщо ви нормально споряджені йдете в лісі, то вам це не загрожує. Пане Олександре, також цікаво, яка ситуація зі сказом в нашому регіоні? Чи змінилась вона в порівнянні з минулими роками? Ну, ситуація зі сказом досить складна. В якому відношенні? Справа в тому, що у нас, безумовно, є служби державні, які працюють з цим питанням. Вони розкидують приманки з вакциною проти сказу. Причому ці заходи відбуваються за допомогою міжнародної підтримки. Тобто американці, наприклад, теж гроші дають на вирішення цієї проблеми. Але справа в тому, що в основному проблема сказу у нас створена самою людиною. Про що йде мова? У нас основним носієм сказу в природних умовах зараз є лисиці. Але вони самі теж не захворюють. Природним резервуаром сказу є популяції мишоподібних гризунів. Лисиці активно полюють на мишей. І відповідно, час від часу, коли миші їх загуби просто-напросто під час полювання кусають, то в цей момент і відбувається ураження сказу. Який вихід з цієї ситуації природним шляхом? Справа в тому, що у нас інтенсивно вибивають вовка. Відповідно, це призводить до надлишкового розмноження лисиці. Якщо з'являється в цій місцевості вовк, то він вирізає частину поголів'я лисиці для того, щоб, скажімо так, позбавити своїх харчових конкурентів. І тому, скажімо так, відновлення тих же популяцій вовків, то воно призведе до того, що у нас з наших екосистем згинуть бродячі пси. Вовки їх виріжуть, згине значна чисельність лисиць, і це призведе в свою чергу до того, що випадків захворювання на сказ буде набагато менше. Ну але поки що, насправді під час війни важко, я можу констатувати лише факт, що лисиці у нас як було багато, так і є. Багато почувається вона добре. Більше того, зараз вона буде себе краще почувати. Чому? Тому що у нас і полювання заборонено загалом. Відповідно, в угіддях ніхто нічого не робить, ніхто нічого не проводить, і це може призвести до збільшення випадків захворювання на сказ. Наскільки це відбудеться, важко сказати. Чому? Тому що тут ще треба враховувати фактор чисельності мишоподібних гризунів, які ми теж оцінити не можемо в зв'язку з вище згаданим забороною нашої обласної військової адміністрації на роботу в польових умовах. Тому ми теж певною мірою обмежені, і ми не можемо зараз повністю розвернути повний комплекс польових досліджень для того, щоб оцінити ці питання. Але в цілому, насправді, війна може негативно вплинути на цю проблему. Чому? Тому що небезпека може певною мірою збільшитись. Що населення може, які прості засоби, щоб зберегти тваринний світ і, можливо, якось його для себе залишити? Ну, по-перше, у нас, на жаль, в області зараз існує ще одна проблема, яка з'явилася на початок війни. У нас інтенсифікувалися незаконні рубки дерев. Причому рубають як на дрова, так і спекулюють на тому, що начебто рубають для ЗСУ, для окопів і так далі. У нас, я чесно скажу, що я не знаю, є ситуацію по будівельному лісу по Україні, але я думаю, мені здається, що все-таки будівельний ліс в Україні знайти можна. І тому я вважаю, що наші органи природоохорони, перш за все екологічна інспекція та інші, повинні приділити особливу увагу тому, щоб не вирубувались просто-напросто не тільки природні ліси, а у нас і такі випадки, на жаль, є. У нас знищувалися природні ліси, та ще й не можна вирубувати лісосмуги. Чому? Тому що лісосмуга, вона виконує не тільки функцію захисту поля і утримання вологи, але й є осередком мешкання багатьох видів тварин. Тому, перш за все, не знищувати рослинність, потім не влаштовувати підпали. На жаль, росіяни своїми обстрілами нам створили і так багато випадків пожеж, при цьому постраждала значна кількість тварин. Тому зараз влаштовувати, наприклад, весною який-небудь випал, це просто неприйнятно, і це взагалі заборонено законодавством України, але, на жаль, у нас до цього часу такі випадки бувають. Тобто, захист від підпалів, захист від вирубування нашої рослинності,
Ну і плюс ще просто треба проявляти звичайні людські якості. Мається на увазі, треба бути добрими до наших тварин. Справа в тому, що багато з цих тварин мешкало на цій території ще тоді, коли людей тут взагалі не було. І вони мають право на цю територію як мінімум таке саме, як і ми. І тому просто-напросто, ну зрозуміло, що треба буде вбивати лисицю, яка схора на сказ. Але якщо ви бачите тварину, яка нормально себе почуває, нормально цей, підтримайте її, підкиньте що-небудь поїсти. І взагалі просто її не заважайте, тварини самі собі знайдуть, як то кажуть, вихід з будь-якої ситуації, як правило. І просто-напросто треба шанобливо ставитись до своєї природи. Це, в принципі, як так коротко, що порекомендував. Але загалом слід зауважити, що під час війни нам би все-таки треба було б звертатися до нашої влади з проханням, щоб робота природоохоронних органів, я ж кажу, перш за все тих, які займаються проблемами браконьєрських рубок, вона була інтенсифікована. Тобто треба берегти. Бо зараз, користуючись тим, що угіддя без нагляду, в принципі, мало дуже народу і ніхто не піднімає ці питання, бо всі говорять про війну. У нас під шумок, як то кажуть, кому війна, кому мать родна. Хтось збагачується незаконним чином і просто-напросто наносить непоправну шкоду нашій природі. Так, на жаль, такі випадки бувають. Так, на жаль, такі випадки є. Дякуємо вам, Олександре. Нагадую, сьогодні ми говорили про те, як змінилось тваринне середовище Дніпропетровщини під час війни. Гостем нашої студії був Олександр Пономаренко, доцент кафедри зоології та екології ДНУ, кандидат біологічних наук. Для вас працювала Тетяна Кирянова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».